Екзотичні утриманці Миколаївського зоопарку щодня потребують пильного догляду за своїм здоров'ям. В нашому зоопарку, врачі ветеринарні, ми сталкуємося з дуже різними ситуаціями по поводу заболівань наших животних. Тобто ми лічимо, починаючи буквально від дуже мелких животних, починаючи хомячки, свинки, кролики, закінчуючи слонами, бегемотами. У турботливі руки ветеринарів звірятко потрапляє відразу після народження. Нерідко медики стають для пацієнта другою матусею, не тільки виходжують, а й вирощують його. Але основне призначення представників цієї професії, звісно ж, лікування тварин. Ситуації у нас дуже різні, тому ми дуже часто прибігаємо до різним уловкам, щоб полічити тварину, до різним методикам. Якщо, наприклад, у нас заболіє якийсь особий такий вид хищний, которому нельзя ні подойти ніяк, то ми применяємо дистанційні шприци. Тобто, починаючи від введення наркоза, щоб положити животне, обслідувати, провести якусь маніпуляцію там, хірургічну чи операцію більш серйозну. А як дати ліки дикому звіру, який не розуміє, що це для його ж блага? Такі методики применяємо, як задати, наприклад, лікарственний препарат, різні таблетки, порошки, якісь розтвори. Ми намагаємося хитрить, применяємо різні вкусні корма, пытаемся эти таблетки, порошки смешивать с какими-то порциями, кормами, добавлять какие-то вкусные корма. Для лікування до кожного пацієнта потрібно знайти підхід. Особливо складно поставити правильний діагноз птахам. Поэтому очень идет сложное обследование, начиная от температуры, различные пальпации, мы их слушаем, вплоть до того, что делаем УЗИ даже. Тут, у цій операційній, проводять огляд, маніпуляції та операції тим істотам, які доступні за розмірами. Якщо животні крупні, наприклад, такі як крупні копитні, там якісь верблюди, то ми, в принципі, на місці все це робимо. Ця копитна тварина зветься альпака. Її рятують прямо на місці. Їй належить перенести стоматологічну операцію, коригування форми і розміру передніх зубів – різців. Вони надто розрослися і заважають тварині. Подібні проблеми бувають і у свинок, кролів, хом'яків та інших звірят. У цьому процесі задіяна ціла команда. Процедура проходить успішно. Лікарі старалися не дарма. Подивіться, які гарні, рівні зубки тепер у цього пацієнта. Може просто засліпити глядача своєю голівудською посмішкою.